Салют, друзі, ну що, з вами унікальна майстерня. Вчора замінив мастило у двигуні. Ось таке чорне. Замінив його на нове німецьке від фірми Barel. Ось. 10W40 напівсинтетика. Ось. Зараз буду замінювати в ТНВД. Ось. Буду заливати, ось є заливна пробка, і ось є спустити. Спущаю, і звідси шприцом заливаю. Ось тут є така ось піпочка, її ми стягуємо вниз, ось, і заливаємо, поки не буде ось так капати. Ось, як почне капати, тоді виходить у нас уровень. Ось. А зараз треба відкрутити. Так. Заливна горловина у нас йде на ключ 22. Ось я вже полівив. Викручуємо. Ось. А нижня у нас на 10 або на 12. Так, на 12, скоріш за все. Так. У нас нижня заливати йде на 12. Якось. Якось, знаєте, не. Нестандартно. Це у нас. Іде на 12. Та нестандартно. Так, треба обережно, щоб різьбу не пошкодити. Ось. Зараз нажму на паузу. Ось стікає. Ріденьке якесь. І ось різьба залишилася. Ось. Погано. Та погано. Це, мабуть, на сервісі, коли заливали, то перетягнули, ось у нас різьба. Погано. Зараз головне, щоб не підтікала ТНВД. Ось так. Ну, масло в ТНВД чисте, але таке. Ніби вода. Ось. Соляркою воно не пахне. Значить, насос не пропускає. Все добре. Тільки залито було не дуже якісне, так можна сказати. Так, ну що ж, буду думати, що робити з різьбою. Можливо, встановити її якось. Можливо, там мечиком більше прогнати її різьбу. Ось. Ну, буду дивитися. Нехай стече все. Та нехай стече ось така. Ось така вода стекла. Ось так ізолентою піднаджив
різьбу, буду пробувати, можливо, все получиться без малої крові, а можливо і ні. Так, вроді би важковато йде, можливо. Можливо, щось з цього і буде, а можливо і ні. Ось так, тому що різьби було нормально. Ні, прокручуйся. Так, прокручуйся. Можливо, ще більше дати. Та можливо, ще більше дати. Так, закрутив. О, посадив його на червоний герметик. Ось так. Ось так буде гарно. І зараз за допомогою шприца. Ось шприц такий. 50 грам. Зроблю таку приспособу. Ось мастило. І буду туди шприцом набивати десь, ну, люди пишуть, що десь 250-300 грамів стає в ТНВД. Ось так. Ось так набрав. І туди. Всередину. Ось так, це у нас 50 грамів, і ось тут дивимося, коли почне цяпати, тоді буде у нас, ну, теоретично буде рівень. Ось так. Так, зараз я залию і скажу, скільки пішло шприців 50 грамових. І так, стало 5 шприців. І це у нас получився ось такий рівень. Ось так. Повинно йти. Все, значить, рівень є. А більше не потрібно, воно все одно через заливну ось пробочку вижене, тому що там є ось дірки, бачимо. Ось так. Так, просто закручуємо його. Так. Трошки підтягнемо. Так, друзі, без фанатизму. Ось так. Все. Так. Ну що ж, зараз заведемо і послухаємо, як буде працювати. Можливо, навіть тихіше. Ось так працює. Ну, скажу я вам, що трошки тихіше буде працювати. Із-за того, що масло густіше залилося. І воно більш буде, знаєте, так звук приглушувати. Ось. Ну, непогано. Непогано. Так. Ось. Буду надіятись, що ось герметик не буде пропускати масло. Ось.
А якщо буде, то потрібно буде, скоріш за все, садити його зливну пробку на епоксид. Ось коли вже епоксидом дати, то там вже на 100%, що нікуди він не дінеться. Ось так. Ось така була заміна. Ось приблизно стало 5 шприців по 50 грамів. Це у нас приблизно біля 250 грамів. Біля 250 грамів масла я залив в ТНВД. Ось так. На цьому будемо закінчувати. Не забувайте, друзі, підписуватись, ставити вподобайки, коментарі. Ось. А в наступному відео постараюся зняти, буду робити заміну. Точніше, навіть не заміну, а в коробці. Ось, а злию, подивлюся, яке воно, і якщо все нормально, подивлюся заодно скільки стружки, і обратно його залию туди. Ось так. Тому, друзі, всім до зустрічі.